Новини на першому діловому. З вами Марина Матвійчук. Доброго вечора. Закон про антикорупційний суд буде ухвалений найближчим часом. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час підписання угоди з американською компанією General Electric. За словами глави держави, документ готовий і депутати внесуть його до парламентської зали незабаром. Я висловлюю тверде переконання, що буде проголосований найближчим часом. В першому читанні буде завершена коротка дискусія і буде прийнятий законопроект про антикорупційний суд. Завершення створення антикорупційної інфраструктури, вона вже є незалежна і працює ефективно. Реформування митниці, реорганізація правозахисту довкілля та стандартизація санітарних норм – це ключові завдання для України на поточний рік у контексті зближення із Європейським Союзом. За словами віце-прем'єра з питань євроінтеграції Івани Климпуш-Цинцадзе, 2017-й можна вважати переломним, оскільки влада виконала досить велику кількість вимог ЄС. Якщо говорити мовою дуже умовної статистики, то ми можемо говорити про те, що за минулий рік Верховна Рада України виконала свої євроінтеграційні зобов'язання на 30%, уряд України на 42% і інші центральні органи виконавчої влади на 50%. Упродовж минулого року 4 мільйони українців отримали біометричні паспорти. Держприкордонслужба повідомляє, це втричі більший показник, ніж 2016-го. Крім того, за даними відомства, торік мільйон громадян оформили ID-картки. Правоохоронці затримали прихильників Михаїла Саакашвілі, які збиралися захопити Верховну Раду. Про це в інтерв'ю одному з українських видань заявив Юрій Луценко. За словами генпрокурора, він особисто не звинувачує Саакашвілі, бо той міг і не знати про радикалів, які взяли на мітинг бойові гранати та вибухівку. Нагадаю, раніше Михаїл Саакашвілі заявив, що побоюється замаху і навіть назвав ім'я свого ймовірного вбивці – екс-міністра Держбезпеки Грузії Ігоря Георгадзе. Той колись, за словами Саакашвілі, готував замах на Едуарда Шеварнадзе. Правоохоронці затримали підозрюваних у теракті біля телеканалу «Еспресо», скоєного у жовтні минулого року. За інформацією джерел, у Службі безпеки кількох учасників злочинного угруповання помістили у СІЗО. Водночас організатор вибуху начебто перебуває на території Росії. Нагадаємо, внаслідок вибуху двоє людей загинули, травми отримали народний депутат Ігор Мосійчук і політолог Віталій Бала. Служба безпеки встановила імена осіб, які скоїли напад на угорське товариство, розташоване в Ужгороді. Як повідомляють силовики, вибух організували російські спецслужби, долучивши до справи праворадикалів країн ЄС. Ті закидали будівлю угорського центру коктейлями Молотова, вибухівка не змогла повністю пробити скло, а людей в приміщенні в той момент не було. Їх особи встановлено, і через відповідні міжнародні процедури ми будемо притягувати зловмисників до кримінальної відповідальності. Ми також встановили, що Пономарьов на сьогоднішній день планує організувати ще більш зухвалі провокації на території Чернівецької області. Виконавцям, особи яких службою встановлені, перераховано з Росії аванс за підпал двох румунських шкіл на Буковині. Контингент миротворчої місії ООН на Донбасі сягне 30 тисяч осіб, з них 20 тисяч – безпосередньо блакитних касок і ще 5 тисяч – поліцейських. Про це заявила представник президента України Ірина Луценко. За її словами, наразі ведуться переговори і про склад миротворчої місії. Зокрема, серед потенційних союзників – країни, що не належать до безпекових союзів. Заклик до Росії погодитись на миротворчу місію ООН на Донбасі пролунав у Держдепі США. Позицію відомства на брифінгу озвучила його речниця Хізер Нойерт і прокоментувала смерть 23-річної жінки-медика. Та загинула, надаючи допомогу місцевим жителям поблизу лінії зіткнення. Це, вважають, у Вашингтоні відбулося за мовчазною згодою Росії, яка підтримує бойовиків. Згадала Нойерт і про Сирію. За останні кілька днів бомбардування Східної Гути російською та урядовою авіацією загинули сотні мирних громадян. Напередодні Федерація заблокувала голосування Радбезу з цього питання.
За останні кілька днів у Східній Гуті вбито понад 400 мирних жителів. За цими злочинами стоїть нинішній сирійський режим, який підтримує Москва. Саме на Росії лежить відповідальність за всі ці смерті. Тому США закликають Кремль зупинити насильство та встановити режим припинення вогню. Це єдиний можливий спосіб доправити до зони лиха гуманітарну допомогу та евакувати поранених. В Іспанії помер поліцейський після сутички з російськими футбольними фанатами. Інцидент стався в місті Більбао на півночі країни. Перед початком матчу однією 16-ї фіналу Ліги Європи побилися вболівальники іспанського «Атлетіко» та московського «Спартака». Поліцейські розігнали розлючених фанів. Один із правоохоронців зазнав серйозних ушкоджень. Його шпиталізували. Пізніше він помер у лікарні. Причиною смерті став серцевий напад. Після сутички 5 людей взяли під варту, із них 3 росіян. Пізніше місцева преса повідомила, саме російські вболівальники і спровокували вуличні заворушення. Вони ж бурляли в поліцію та фанатів пляшки, скляні банки та м'ячі для гольфу. 5 людей загинули, ще 14 поранено внаслідок суву в Індонезії. У центральному регіоні острова Ява потоки бруду і каміння знищили рисові плантації, поховавши під уламками будинки місцевих жителів. Доля щонайменше 18 людей невідома. В зоні лиха рятувальники та селяни голіруч розбирають завали. Офіційна влада закликала громадян тимчасово виїхати з селища. В Індонезії нині сезон дощів. Рясні опади розмивають ґрунти, що викликає повені і суви. Польща винна в завищених показниках забруднення повітря. Такий вирок ухвалив Європейський суд. Там дійшли висновку. Варшава не зуміла покращити екологічну ситуацію до рівня європейських стандартів. Усе через застарілі методи пересічні поляки і досі обігрівають домівки вугіллям. Тож Європейський Союз погрожує Польщі великими штрафами, якщо країна негайно не виправить ситуацію. На цьому все. Вдалих вам вихідних і бережіть себе. До зустрічі!